Продовжуємо нашу роботу в прямому ефірі. Мене звати Інна Марецька. Найближчі 2 години працюватиму в студії я. І з радістю долучаю нашого гостя Івана Ступака. Це військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Він є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, слава Україні. Пані Інна, вітаю, рада вас бачити. Героям слава. Ось бачите, яка неділя тривожна, так, в Америці. Стрілянина на передвиборчому мітингу і поранення Трампа – це зараз топ-тема не лише у нас, а й загалом у світі. Всі коментують, аналізують, думають, хто цей стрілок, а що було б в іншому випадку, якби сталося непоправне. Так ось Дональд Трамп поширив вже коротку заяву після цього інциденту зі стріляниною. Це послання від Трампа. «Я ніколи не здамся», – написав він. Ну, ви, напевно, бачили і ці відео замаху, ці кадри. Чи якось здивувало вас те, як діяла охорона, чи дуже якось швидко вони впоралися з цим, чи це тільки так здається? Ну, дивіться, давайте так. Те, що я побачив, ну, дійсно, от на перше враження, що жодної постанови не було. Я бачив вже в соцмережах, це 100% постанова, це все підіграно було. Судячи з реакції снайперів, як вони реагували, і секретна служба, поліцейські, дійсно, це була екстремальна така турбулентна умова. Стрілець, стрільба, стрілянина. Один, як ви зазначили, з цивільних вбитий, двоє поранених. Тобто все по-справжньому і не виглядає ще раз як цирк. Але що треба сказати, що містер Трамп, він шоумен, і він скористався цією можливістю. Там на відео чутно, як він вимагає, дайте мій черевик, і вимагає, дайте я зроблю свій жест. І він там дістав в повітря руку, він закривавлений, це виглядає дуже епічно, і вже багато хто... Ну, глядачі, не глядачі, кажуть, все, вибори в Сполучених Штатах вже вирішені, вже не цікаво, що буде далі. Але почекайте, там далі ще буде цікаво, коли з'ясують персону цього стрільця, належність його до республіканської партії, до правого такого крила, такого войовничого. Тому, я думаю, там буде багато ще цікавого, і не факт, що Дональд Трамп вже переміг. Ну, і з іншого боку, якщо оцінювати те, як був організований і виступ, я маю на увазі Службою безпеки, так, і доступ прихильників, ось так просто може один із людей підійти близько зі снайперською гвинтівкою. І ви дивіться, там була інформація, що він був за периметром проведення цього заходу. Тобто він був, така конструкція незрозуміла, чи то контейнер, чи то не контейнер, щось незрозуміло. Він на цьому місці заліг і намагався, ну, здійснив свій там 1-2 постріли, після чого був ліквідований. Ще раз, він був за місцем проведення цього заходу, ну, тому використовував снайперську гвинтівку. Тобто він не підбіг ані з ножем, ані з пістолетом, ані з кулеметом. Тобто снайперська гвинтівка – це, ну, декілька сотень метрів, це точно. А от якби сталося непоправне, як ви думаєте, в Кремлі б сильно сумували? Ой, да, я думаю, в Кремлі б спочатку і сумували б, і, ну, давай так, ми ж просто версії різні накидаємо. Я думаю, що на вечір, на ітоговий випуск новостей з Кисельовим, і там почалася ця класична історія. Убили основного кандидата. Совпадіння? Не думаю. Ну, і ви ж чудово знаєте, що було б далі. До речі, там уже є реакція з Кремля. Речниця МЗС Захарова відреагувала на замах на Дональда Трампа. Вона заявила, що в США стимулюють розпалювання ненависті до політичних опонентів. Це поширило цю заяву пропагандистське ТАСС. Рівно 2 місяці тому я звернула увагу на те, що в Сполучених Штатах буквально стимулюють розпалювання ненависті до політичних опонентів, а також навела приклади американської традиції замахів і вбивств президентів та кандидатів президенти, написала вона в своєму телеграмі. Ну, тепер можна сказати, що і на російському телебаченні, і навіть Такер Карлсон так матиме про що говорити ще не один місяць, на тому ж «Росія-24». Абсолютно вірно. Тепер приводів для зустрічі, для обговорення, для зазирання в історію, а скільки було замахів, а скільки вдалих, скільки невдалих. І Рональд Рейган, республіканець, теж на нього був замах. Подивіться, що відбувається. Це все заколот там спецслужб, світового уряду. Цікаво, Україну до цього моменту ну, зможуть якось приплести чи ні, приклеїти. Ну, це просто дуже цікаво мені особисто. Ну, десь, напевно, з'явиться в цього стрілка чи родич десь під Козятином, чи ще хтось.
Так, або він б координував свої дії з українською розвідкою. Але ще раз, це жарти жартами. Але останнім часом російське МЗС, воно виступає таким ньюсмейкером і постійно робить заяви, гучні заяви і про Україну дуже серйозні, і про західний світ. І, тобто, ну, ніхто інше не коментує, навіть там на тему війни, розв'язування війни. А російське МЗС є таким ньюсмейкером. Тому я бачу, що дійсно вони зараз перехоплюють цю естафету і про цей замах, бачите, розказують, що тільки в Сполучених Штатах можна подумати, що в Російській Федерації, в Радянському Союзі не було таких моментів. Звісно, було. Звісно, були замахи і на Брежнєва, і спроба замаху на цього на Горбачова. Звісно, що будуть розказувати і знімати, вірніше, десятки документальних стрічок про те, що російська система охорони вищих посадових осіб, вона набагато ефективніша, і там нікого не вбивають, і Путін, бачите, який захищений. І що цікаво, що вони будуть спробувати розігрувати карту, що в Україні яка система захисту, що в Україні президент не виходить на люди, він ховається, а Путін проводить публічні заходи, але система там на краще. Ну, тобто, ще раз, це така війна буде медійна вже. А ще от соцмережі, коли обговорюють цей випадок, говорять про зброю і кажуть про те, що ну якась дивна рушниця із 9 пострілів і не влучити. Ну, я не можу сказати, яка була рушниця, не знаю кваліфікацію цього стрільця, наскільки він був кваліфікований, але в мережі є вже світлина, кажуть, incredible кадри про те, що було зафільмовано політ кулі, яка пролітає над вухом Дональда Трампа, і видно, я не готов сказати, чи це монтаж, чи це не монтаж, але, ну, думаю, багато приводів буде для обговорення цієї історії. А якщо говорити про політичні якісь очки, то все це йде в капітал Трампу? Ну, дивіться, люди, в принципі, як в Україні, так і в усьому світі, вони співчувають слабким, тим, кого ображають. Якщо хотіли вбити, це значить бояться, бояться його правди, бояться його слів, і таким чином намагаються закрити йому рота. Тобто, я думаю, що частина людей, частина виборців, ну, дійсно змінить свою думку на користь Дональда Трампа. Але ще раз, вибори в листопаді місяці, до листопада ще багато часу. Я впевнений, що там буде багато новин ще раз з приводу стрільця, його особи, його бачення, його політичних поглядів. І, можливо, ну, це не спрацює на Дональда Трампа, але, ще раз повертаючись назад, він це зробив дуже епічно. Він шоумен, він оце ось рукав, повітрі, він закривавлений. Хоча виглядає дійсно смішнувато. Дійсно, вухо влучити, влучили вухо, крові багато. Тобто, ще раз, епічність, ну, по-американськи. Ну, ось наш чат теж реагує так, що чекаємо мемів, як Янукович з яйцем, або там, що це постанова від Трампа, не знає, чим уже привернути до себе увагу, до своєї персони і своєї кампанії. Ну, давай так, і він привернув увагу до себе. Є дійсно безліч мемів, яйце, Янукович, і я навіть бачив про Ван Гога з його вухом обрізаним, і тут аналогія з Дональдом Трампом, що теж і праве вухо, але привернув увагу, і весь світ проговорює саме цю подію, і я впевнений, що, ну, можливо, 3-4 дні 100% будуть це проговорювати, а потім, звісно, буде етап розслідування і балістичні експертизи, кримінологічні різні експертизи, з'ясовувати ще раз особу стрільця, гвинтівку, де він її взяв, яке в нього було політичне бачення, які він дописи робив в соцмережах, і, можливо, певні моменти можуть розвернутися не на користь Дональда Трампа. Ну, уже там, здається, я бачила про те, що він публікував, що ненавидить республіканців, ненавидить Трампа вперед. Хоча сам він республіканець, цей стрілець. Є там скріншот з його, не знаю, як це називається, біографії, анкети, і тут написано voter registration, тобто це реєстрація виборця. І тут пишеться, що афіліація до партії республіканців. Ну, їх статус активний. Ну, можливо, це для того, щоб там десь поближче пробратися до зустрічі Трампа з своїми прихильниками. Ми ж теж не знаємо. Добре, йдемо від буднів американських кандидатів вже ближче тепер до наших безпекових загроз.
Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов каже в інтерв'ю НВ, що у найближчі місяці Росія спробує атакувати територію України з півночі. Катастрофи, каже Буданов, не буде, але тенденція йде все-таки до загострення. І взагалі, як сказав пан Кирило Буданов, що в нього дуже мало хороших для нас новин буде цього року. Як ви прокоментуєте от такі попередження і те, що Буданов каже, що він не буде уточнювати Сумщина, Чернігівщина, бо це все спричинить паніку? Я думаю, що пан Буданов обрав все-таки тактику, принаймні зараз, не бути великим ньюсмейкером і не приносити постійно гарні новини, очікування гарні. Згадайте, минулий рік, коли ми будемо в Криму, він ж не вточнював, хто буде в Криму, що це буде спецназ, що це буде короткий проміжок часу, а люди собі фантазували, що ми всі будемо в Криму і будемо смажити шашлики на набережній Ялти. Зрозуміло, це було так дуже зухвало. Я впевнений, що навіть самі росіяни для себе ще не вирішили питання, чи починати наступ з півночі новий, чи посилювати, продовжувати той, який в них вже є в Харківській області. Бо я бачу і дописи, велику кількість дописів від російських воєнкорів, від російських військових, які всі просто в ужасі. І в шоці, наша це було робити цей цю харківську авантюру, коли їх затиснули, коли вони дійсно несуть шалені втрати регулярно, просував. Немає, закріплюється з важкими втратами, з важкими потугами. І тут ще надійшла новина, давно вже, але для росіян вона новина, що якщо Російська Федерація спробує наступати в напрямку інших областей України, наприклад, Сумщина або Чернігівщина, з Курська або Брянська, то Сполучені Штати дозволять бити по цих локаціях, Курську, Брянську, західною зброєю. Тобто тут для росіян велике коливання. Почати, окей, можна розтягнути українські війська, але одразу можна понести втрати. Поки ми не почали наступати на Сумщину, Україна дозвіл цей не отримає. Чи провокувати американців на надання такого дозволу, чи не провокувати? Я думаю, що вони самі ще вагаються. Якщо про провокації ми ще говоримо на кордоні, то теж Центр нацспротиву попереджає, що Білорусь готує операції під чужим прапором на прикордонні. Аналітики кажуть, що все це, можливо, пов'язано з тим, щоб показати міць свою перед Китаєм, чиї військові зараз перебувають там. Як ви думаєте, наважаться? Така інформація є, але вчора вже ввечері з'явилося повідомлення від самого Лукашенка. Ще раз, ми знаємо, хто такий Лукашенка, ми знаємо віру його словам, але, давайте так, коментуємо те, що було в офіційному просторі. Він вчора на вихідних відвідував південні свої кордони Білорусі, це північні кордони України, і він надав вказівку своїй прикордонній службі відвести війська, і своїм збройним силам від кордонів з Україною, мотивуючи тим, що напруга спала, що українці взялися за голову, вони теж чинили так само, вони відвели важку техніку, відвели свої війська, і тому нам немає потреби тримати свої сили тут, тому забираємо. Окей, якщо ми сприймаємо це на віру, то це дійсно черговий ятаган в спін Російської Федерації. Там, до речі, багато місця для додаткових ятаганів, для різних ножів, що він забирає свої війська і не створює напругу на цих напрямках. І Україна тепер не змушена тримати великий контингент, велику кількість техніки на цих напрямках і може використовувати як на Харківщині, так і на Донецькому напрямку, так і на Запорізькому напрямку. З іншого боку, як каже ще один військовий експерт Олександр Коваленко, він каже, нехай спробують зробити там якісь провокації, а потім якийсь дрон прилетить на Мозирський НПЗ. І що тоді буде казати і робити Лукашенко? Я не впевнений, що дрон прилетить на Мозирський НПЗ, принаймні зараз. Там повинно бути накопичення ударів з території Білорусі, перш ніж ми зможемо це зробити. Ще раз, 40 кілометрів від Київської області до цього Мозирського НПЗ – це взагалі ні про що. Це просто як 2 байти передати. Але ми ризикуємо своїм міжнародним іміджем, ми можемо стати країною-агресором. У нас повинні бути більш ніж реальні підстави для того, щоб бити по об'єктах Республіки Білорусь. Тому я з паном Олександром тут не погоджуся. А ось використовувати території Республіки Білорусь для прольоту українських безпілотників в напрямку північних регіонів РФ, для того, щоб безпечно пролітати. Ми ж знаємо, що в Білорусі не так вже і багато комплексів ППО, які можуть збивати низьколітаючі повільні об'єкти. Так, в них є С-300, С-400, але то проти літаків, проти ракет, а
з приводу дронів, ну, в них такого захисту немає. Тому я думаю, тут є різні сценарії, як можна гратися далі у відповідь. Ну, безпілотники вже туди прилітали, щоправда, російські. Останніми днями ми бачимо новини, так? І Шахет вдруге за тиждень залетів до Білорусі з України. Це наші повітряні сили повідомляли вчора. Проект «Білоруський Гаюн» стверджує, що Шахет минулої доби пролетів на територію Білорусі понад 350 кілометрів, долетів до Вітебської області, куди далі він попрямував, невідомо, він зник. Аналогічна ситуація ще одним Шахетом, який був в Україні 11 липня, він теж полетів до Білорусі. І знову там зник з радарів. Що це за маневри? Ви можете пояснити нам, аудиторії? Дивіться, є такі дійсно зафіксовані моменти, коли безпілотники Російської Федерації з території РФ залітали в Білорусь, потім залітали в Україну, були зафіксовані. Були моменти, коли поверталися знову, залітали в Білорусь і летіли до Вітебську. Але є тут дві великі складові, на які треба звернути увагу. Просто немає ще повної картини, але... Для розуміння, перший проліт безпілотника з РФ в Білорусь, а потім в Україну, орієнтовно він вилетів десь біля Київської та Житомирських областей, політ цього безпілотника супроводжувався захистом, не захистом, в повітрі знаходився білоруський військовий винищувач та гелікоптер. Ми не знаємо, чи це РЕБ був, чи це якийсь інший гелікоптер, але дві одиниці техніки знаходилися в повітрі. Вони супроводжували рух, щоб ну чогось не відбулося, не штатного, не знаю, падіння або зміни курсу. Це важливо відмітити, це означає, що Білорусь була повністю в курсі, коли буде залітати безпілотник, в якому напрямку, куди він буде летіти. Це раз, відкладаємо в сторону. Другий цей момент, буквально вчорашній, так? Позавчорашній, коли безпілотник повернувся в Білорусь і полетів в напрямку міста Вітебськ. Це на півночі Республіки Білорусь, він туди полетів, взагалі безкарано, ніхто його не збив. Що цікаво, якраз в цьому місці, в Вітебську, відбувався, як білоруська пропаганда каже, найбільший пісенний конкурс «Славянський базар», про який говорять у всьому світі. Господі, я навіть і забув, що є ось такий базар, як «Славянський», і він відбувається в Білорусі. І Лукашенко там особисто перебував, і безпілотник полетів якраз саме в ту сторону, але потім він дійсно зник, ну, з таких собі радарів, і ми не знаємо, чим завершився його політ. Але дійсно, ну, інформація цікава, Лукашенко в Вітебську, безпілотник летить туди, і хто запускає, хто контролює, або він відбився від рук, ну, цей безпілотник, і втратили з ним керування. Дійсно, дуже цікаво. Ну, от тоді робимо висновок, що зараз білоруські війська знають і прикривають польоти БПЛА, а потім будуть дозволяти і КАБами звідти бити. Ось, а дивіться, тут така цікава історія, вектори сценаріїв є різні. А якщо Російській Федерації сподобається запускати безпілотники з території, через територію Білорусі, от, наприклад, уявимо собі, що вони залітають з Брянської області, летять над Білоруссю, над її південними кордонами, уявляємо собі мапу, південні кордони, Мозир, Лунінці, в напрямку Бреста, то гіпотетично він може вилетіти для наших військовослужбовців дуже несподівано, в районі Волинської області. Це дійсно може бути. Тобто я бачу таку першу загрозу, що вони можуть використовувати повітряний простір Республіки Білорусь для перекидання безпілотників, щоб вони з'являлися над західною частиною України, і у нас не було шансів їх збити, або шанси там були мізерні, там близькі до нуля. Друга історія, що дійсно вони можуть використовувати свою територію для скидання КАБів, і щоб вони летіли теж в напрямку Чернігівської області, пропрошую, Київської області, Житомирської області. Тут уже треба дивитися на відстань, яка там буде. Тобто така загроза друга є, і я впевнений, що українському генштабу і політичному керівництву вже треба продумувати, яка буде відповідь від нас. Не потім в аварійному режимі, а вже зараз, на упередження. А що це могло бути? Це вже продумування, як я сказав, запуск безпілотників з нашої сторони через територію Республіки Білорусь, вздовж її, виходить, що східного кордону, щоб вони летіли в напрямку міста Санкт-Петербург, Пітерський морський порт, на Балтиці, наприклад, в напрямку Калінінграда, там Балтійський флот, оце продумувати. Ще одна заява, інформаційні пабліки буквально від п'ятниці рясніють нею, це від Захарової теж, про Київську ГЕС, Канівське водосховище. От ця інформаційна операція, вона спрямована на що?
Я думаю, від перебиття уваги, щоб перестали говорити про Ахмадит, про удари російських ракет по найбільшій лікарні України, оці освітлини, діти, крапельниці, батьки, завали, розбирають в багатоповерхівки, влучають. Яка б Росія не була б відбита, ну і всі їх там, перепрошую за сленг, керманичі, але їм неприємно постійно дивитися, що їх отак в багнюку змішують. І я думаю, що було питання таке, давайте перебивати порядок денний, досить, ми вже це бачили, ми втомилися, давайте щось інше вкидати в інформаційний простір. І ось бачите, проговоримо тепер вже гіпотетичний якийсь удар, якусь провокацію України з приводу своїх власних об'єктів. Тобто, ще раз, я думаю, це перебиття уваги. Тобто, це просто зміна фокусу, а не якийсь там певний тиск на військове і політичне наше керівництво, на народ України загалом? Ну, я впевнений, так. Дивіться, ще раз, для того, щоб підірвати дампу, потрібно закласти вибухівку всередину Російської, в Радянському Союзі, перепрошую, будували єдине, ну, дуже мало, що будувалося на віка. І от на віка будували ці дампи. І просто так їх зруйнувати ззовні не можна. Всередині є спеціальні ніші для вибухівки, тобто, щоб не треба було рахувати, скільки сюди треба, кілограм, два, тонна, півтори, от скільки в нішу влізає, в цю вибухівки вміщується, от стільки треба. Тому для того, щоб повністю зруйнувати, треба вибух зсередини. Ззовні можна пошкодити турбінне відділення, саму генерацію, але зруйнувати ось так от одним-двома ударами всю дамбу точно неможливо. Добре, фіналимо. Говоримо ще також про Сполучені Штати, але вже про саміт НАТО і про візит туди Володимира Зеленського. Чим це завершилося для України? Ось сьогодні зранку Володимир Зеленський каже, що три безпекові угоди України, Польщі, Люксембург, Румунія. Команда працює над четвертим документом. Це будуть угоди з Чехією, Словенією. І також ухвалили рішення після зустрічі з прем'єром Ірландії. Теж готували певну угоду. Як наскільки ми сильно підсилилися в плані безпеки, в плані нових ППО після цього саміту? Так, давайте ще раз я скажу за ось ці угоди. Це не про зараз, це на потім. Завжди наводжу таку аналогію, коли палає будинок, пожежники там намагаються його загасити, але з'являється страховий агент і каже, а давайте ми з вами укладемо таку угоду, от на майбутню пожежу ви будете так застраховані, просто на 1500%. Ні, про зараз ми не говоримо, але якщо в майбутньому буде пожежа, то ви отримаєте таку винагороду, таку компенсацію. Тобто зараз йдеться мова про на потом, як я кажу. Що ми отримали зараз? Так, нам було анонсовано багато систем протиповітряної оборони, і Петріоти, і там НАСАМСи, і більше дрібного рівня, але вони всі-всі-всі важливі, і снаряди, і там Владислав різні... Селезньов в нашому ефірі сказав, що це все анонсувалося вже по кілька разів, і просто там зібрали все до купи і оголосили ще раз. Є така історія, я не можу тільки сказати, що воно було раніше анонсовано і не приїхало в Україну, і що воно приїде тільки зараз, але от хочу ще раз звернути увагу на ті обіцянки про системи ППО. Не треба очікувати, що ой, все, з наступного тижня все буде окей. Є бюрократія, зняття з бойового чергування, бюрократія списання, бюрократія зняття певного секретного обладнання з цих систем, передача Україні, навчання наших фахівців, це, ну, як на мене, може затягнутися на декілька місяців. Пане Іване, дякую вам за участь в нашому ефірі, за докладні ваші відповіді. Бажаю вам тихої неділі. Іван Ступак, військовий експерт та колишній співробітник СБУ, був разом з нами. Пауза, новини, новий гість. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.